Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Угорський курсовий» пише про те, що на аеродромі Дебрецен, Угорщина, пролунали вибухи поблизу військових ангарів. Як передають місцеві телеграм-канали, там зберігалася партія військового обладнання, яке в обхід санкцій через третіх країни повинен був бути відправлений в Москву. Туди навіть прилетів офшорний транспортний російський літак, який внаслідок схорівся та не набравши висоти. Орбан наказав приховувати цю ситуацію за офіційними даними аварія бензова. Хороший такий союзничок в НАТО, Орбан, не правда ж? Інформація перевіряється. Лідер ультраправої угорської партії Міха Занка Ласло Торуцкаї заявив, що його партія, як єдина угорська сторона, претендуватиме на українське Закарпаття у разі втрати Україною державності в результаті війни. Таку заяву Ласло Торуцкаї зробив під час річної партії. Прес-конференції пише видання «Індекс». Ультраправий політик заявив, що Україну купив BlackRock, найбільший у світі інвестиційний фонд, який має у своєму розпорядженні понад 10 трильйонів доларів. За його версією, саме тиск міжнародних фінансистів призвів до війни в Україні, яка зруйнує Європу та її економіку на дно. За його словами, Угорщині потрібно брати владу в Євросоюзі. Торуцкаї заявив, що його партія виступає за негайне припинення вогню в Україні, мир і врегулювання шляхом переговорів. Він також заявив, що якщо державність України припиниться внаслідок війни, Міха Занка, як єдина сторона в Угорщині, претендуватиме на Закарпаття. Торуцкаї у 2006 році організував антисловацьку демонстрацію в Будапешті, на якій були спалені словацькі державні символи. Тоді ж Торуцкаї висловили зі Словаччини на 5 років після того, як хотів організувати акцію протесту проти етнічних інцидентів у Словаччині. Але її заборонила словацька поліція. У 2022 році Торуцкаї розмістив у Твіттері допис з фотографією, яка була зроблена після захоплення Угорщиною Закарпаття у 1939 році. На світлині поляк і угорець тиснуть руку біля прикордонного стовпа. У Міністерстві закордонних справ України закликали уряд Угорщини засудити заяву свого парламентаря Ласло Торуцкаї, який побажав Польщі на День Незалежності повернути спільний кордон з Угорщиною. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!